Привіт всім! Ми сьогодні приїхали на ВДНХ гуляти у парк. Тому зараз йдемо в Новус, поморозиво. І підемо покажемо, що зараз є в парку ВДНХ в Києві. Сьогодні останній вихідний травня і в Києві День міста. І побачимо, що там буде на ВДНХ. Зараз купуємо морозиво. А ще в мене сьогодні випав зуб і тепер я на бобріка добрі. Так, відійди, Міланка. Зараз поїдемо на другий поверх. Красотка. Добре. Ну все, вперед. Так, а воно було собі. А що? Тримай. Так, купили по морозиву. І зараз підемо, так? Да? Так. Щось трошки погода змінилася, чи дощик іде. В общем, пішли ми далі. Трошки нас застав дощик, а тепер треба стояти чекати, поки він пройде. Заховались ось ми в цей перехід. Так. Да. Все, дощик вже перестав, тому ми йдемо. Тут можна взяти на прокат велосипед. А я б хотіла запитати, скільки коштує електросамокат? 30 хвилин, 150 гривень. 150 гривень, 30 хвилин. Ну все, пішли далі. Так, прийшли ми. Подивимося, що тут є. Різні смаколики. Перця продаються, шашлики. Смачні. Дитячі батути, атракціони. Так. Так, ми знайшли дом перевертиш, перевернутий. Ми зараз запитаємо, скільки там коштує. Тут все догори ногами. Коштує квиточок 100 гривень. І можна туди дивитися, те, що там є. Пішли, ми зараз підемо на качелі кататися. Тримайся. Вхід у парк Войдалок. І ми подивимось, скільки це буде коштувати. Так, скільки тут у нас коштує? Так, ми зайшли в парк Гойдалок. І зараз будемо дивитися, які тут є гойдалки. І сосиску просить Міланочка вже. Так, дивіться, скільки тут гойдалочок є багато. Супер. Зараз будемо ми. Десь пішли на скам'єчку, сядемо, я тобі дам поїсти. Не буде тобі страшно? Залазь. Дивись, яка тарзанка. Так, почекай, треба тримати. Ну все, ти поїхала? Да. Тримайся, тримайся! Мама! Мама поїхала. Мама, посади мене. Оце качеля. Тут треба триматись гарно. Так, ну що? Треба стоячи стояти, сонечко, вставай. Так, тримайся крепко. Так, діти знайшли ще екогойдалки. Вони всі дерев'яні. Я рулю. Ой, клас. Так. Цей парк такий він невеличкий, але він класний. Раніше, коли він тільки відкрився, тут було дуже багато людей. І, а зараз уже, ну, вже пройшли роки. Тому трошки тут обновили, повісили тарзанку, раніше не було її. Злазь. А ще поставили батут. І
вхід 65 гривень, а якщо діти йдуть на батут, то тоді коштує квиток 195 гривень. Ну, чомусь ось так. Прямо така велика різниця. Ще тут є ось такий майданчик. Можна побігати так. Тут є багато лавочок різних. Ось там ще гойдаються діти. Зараз ми туди підемо. Чекай, мама хотіла сама позніматися. Теперь сфоткать? Пішла Міланка кататися на горочку. Подивіться, з'їхала. А дощ іде. Стань задом. Очень хорошо. Як ми тепер додому поїдемо, доч? Не знаю. Да? Ну, ясно. Аби тобі було весело і зручно. Угу. Це що це ти зробила зараз? Нічого. Все, пішли ховатися. Дощ, який пішов, дуже сильний. Пішли. Так, ну що, пішов дуже сильний дощ. Ось наша тут прогулянка в парку Гойдалок. І закінчилась, да, дівчатка? Так. Да. Зараз будемо їхати перекус. Додому. Так, да, у нас зараз буде перекус. І поїдемо ми додому. Дуже чудовий був день. І все, всім пока-пока. Бачите, пішов дощик і всі поховалися, нікого немає. Але ми... на вулиці не холодно. Але ми відпразнували цей день на щастя. Ну, дуже класно. Все, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Всім бай-бай. Пока-пока. Не забувайте субскрайб, перебувати, підписуйтесь. Так, а до нових зустрічей. А що не забудьте поставити лайк під цим відео. Так, якщо вам сподобалась наша прогулянка, то ставте лайки. Всім пока.